Чергову групу телефонних аферистів затримали на Тернопільщині. Керували ними із так званої ЛНР. Шахраї застосовували добре відому схему, утім вона й досі дієва. Наші кореспонденти докладніше. До своєї чергової жертви шахри зателефонували близько опівночі. Назвалися товаришами онука і сповістили пенсіонерові. Мовляв, хлопець скоїв ДТП і зараз в реанімації. Бажано все якомога швидше владнати. Аферисти забрали старого все, що той мав. Стукають мені в двері. Ви хто? Я Сергій, той Іванович, Григорович, як він там мене назвав. Я от по порученню маю забрати у вас ті гроші. Скільки вони у вас ви маєте? Я кажу, у мене налічними всього на всього 12 тисяч. То де вони? Та кажу, та вон в серванті. Кур'єр, що видавав себе за поліцейського, дістав гроші, перерахував і навіть залишив пенсіонерові розписку. Дідусь зрозумів, що став жертвою шахраїв лише після того, як зловмисник пішов. Тут якась не розписка, а якась каракуля. Він там написав, щоб я зрозумів, що він то шахрає. Я зразу зібрався і прийшов, зробив заяву в поліцію. Того дня шахраї встигли шукати ще двох людей, загалом на кілька десятків тисяч гривень. Та поліцейські впіймали злодіїв на гарячому. Це троє осіб, двоє раніше засуджених чоловіків та жінка, вихідці з Полтавської та Запорізької областей. І один, і другий раніше мав проблеми з законом, являються раніше судимими. Окрім цього, один з вказаних громадян, який є уродженцем міста Запоріжжя, в липні цього року вже притягувався за аналогічні злочини. Правоохоронці з'ясували, затримані члени злочинного угрупування, виконували роль посередників, збирали гроші у жертв. А ось координатори схем перебувають на непідконтрольній території України. Минулого тижня копи вже знешкодили таку ж групу шахраїв. Поєднує їх безпосередньо те, що всі дзвінки поступають з тимчасово окупованої території, з міста Луганськ. Поєднуються вони також способом скоєння злочину, оскільки працівники, люди, котрі телефонують, представляються псевдопрацівниками поліції. Затримані свою провину визнали, їх взяли під варту. Оперативники встановлюють спільників і просять громадян не довіряти телефонним аферистам. Жанна Дучак, Зіновій Автанас, новини телеканал Інтер, Тернопільська область.